році за 9 місяців було в поліклініці прийнято більше 4 тисяч пацієнтів, згідно статистики. Із 4 тисяч кожен четвертий пацієнт, згідно статистики, потребує лікування в стаціонарі для зняття гострого стану. Кожен рік з'являються нові пацієнти. В цьому році вперше діагностована бронхіальна астма більше 300 пацієнтів. Населення області має можливість проводити діагностичний тест ФНУ для диференціальної діагностики хронічного алергічного запалення від хронічного інфекційного запалення. Тобто ФНУ-тест, він показує рівень запалення алергічного. Була алергія на амброзію. І серпня місяця з кінця і до вересня місяця. 16 вересня я просинаюся, і в мене задишка. Я не можу ні фізично, ні ходити, зовсім нічого фізично робити не можу. Звернувся в лікарню, обстежили мене. Після обстеження виявили астму. Пацієнтові проводимо обстеження з побутовими, пилковими і епідермальними рентгенами для того, щоб виявити чутливість до рентгенів і для правильної діагностики. Таких проб це вперше виявлено три види домашнього пилу. Тепер амброзія соняшник,